Почему, за что так богато питание? За какие-то гений, кто на вид повис, мы не факт. Боже, вы мне не скажи, чему бывает людей. Мы не хотим страждать и втрачать своих детей. За Алином не потребницы, блять, клятие вины. Мы простые народ и хочем сюжеты мэри. И их счастли так оборот, кинет бомбы на нас. Я не перестану быть, все молитый бог вас. Я не дурень, розумію, що багато хто з нас є мерзотами і гострими в душі кинджал. Але я молю пробачте нас усіх за гріхи. Ми всі грішники і хочемо добра всім в житті. Чому за жанк бат питань, за кіти ніхто не відповість мені факт. Боже, ви мені скажіть, чому бувають людей, ми не хочемо ховати всіх любить дітей. Чому за жанк бат питань, за кіти ніхто не відповість мені факт. Боже, ви мені скажіть, чому бувають людей, ми не хочемо ховати всіх любить дітей. Чому за Шатк бат питань, за кіти ніхто не відповість мені факт. Боже, ви мені скажіть, чому бувають людей, ми не хочемо ховати всіх любить дітей. Чому за шатк бат питань, за кіти ніхто не відповість мені факт. Боже, ви мені скажіть, чому бувають людей, ми не хочемо ховати всіх любить дітей. Всі розуміють, що повинні страждати за каяття, і що в кінці вже речі пекло, або смерть, забуття, або забуття старі споді, щоб жити знов життя по колу і по кол, щоб забути міст на небеса. Нам посилає бо ми для всіх богів сміття. Не дуже хочу вірити в це, але яка ж тоді мета? Нам посилати цих гадів, які всі чхали на життя, на всі життя наших дітей. Тоді де в цьому логіка? Чому гинуть невинні діти? Бо винні є батьки, чому у світі досі війни? Бо ми бої ляльки, чому кати лишає долі? Бо ми для них раби, чому так тяжко в світі жити? Бо винні в цьому ми. Я не знаю точно правду, як взявся світи, ми не знаю точно правду, чи в світі взагалі боги, але я знаю точно, що таке є зло, а що добро, і знаю точно, що ми спалимо, усе на світі зло.